У Дніпрі пройшов обласний чемпіонат зі стрільби серед поліцейських на базі фізкультурно-спортивного комплексу «Динамо». В чемпіонаті приймало участь біля 95 поліцейських у складі 27 команд. Поліцейські виконували дві вправи – швидкісна і стрільба з однієї руки. Марш! Найкращих нагородили почесними грамотами та медалями. Це був перший етап змагань. На другому етапі, який пройде в кінці літа, визначать найкращих стрілків поліцейських регіону.